Щороку, напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв Чорнобиля, працівники обласної бібліотеки для юнацтва проводять літературно-пізнавальні зустрічі зі своїми читачами. У віршах, спогадах, фотографіях, фільмах вони розповідають юнакам і дівчатам про страшну трагедію минулого століття. Спільно вшановують подвиг героїв, запалюють свічку пам'яті про тих, хто не дожив. Нинішнього року на вечір реквієм прийшли першокурсники автодорожного коледжу. Студентів автодорожного коледжу вечір реквієм «Чорнобиль – то крик мого серця». І на цьому заході ми запалили свічку, поминальну свічку, свічку надії, свічку віри в те, що ми будемо жити, життя продовжується. Минуло 30 років, а рана не загоюється. Люди все ще здригаються від наслідків радіаційної стихії, яка увірвалася в мирне життя підступно і несподівано. Нинішнє молоде покоління має знати про ту катастрофу все, щоб не допустити подібного у своїй країні в майбутньому. В Україні в цей день вшановується як пам'ять про загиблих людей, яких рятували нас від розповсюдження надалі радіації. Ми повинні пам'ятати про те, що вони зробили для нас, щоб у нас було нормальне, світле майбутнє. Юнаки та дівчата зі сльозами на очах слухали розповіді старших, поезію відомих українських авторів, дивилися фрагменти документальних фільмів про події 30-річної давнини і були зворушені. На згадку про тих, хто не дожив, запалили поминальну свічу та хвилиною мовчання вшанували полеглих героїв та всіх, кого вбив Чорнобильський атом. Чорнобильське лихо ще довго ятритиме наші душі, битиме по наших серцях. Але коли є пам'ять і світлий людський спогад, значить є народ, і в цьому його сила. Загидили ліси і землю занедбали, поставили АЕС в верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є? Злочинці, канібали! Ударив чорний дзвін і досить балачок. Читання ми робили.